На стінах грибок, на стелях пліснява. В таких умовах вже близько року живуть сумчани у будинку 7 по вулиці Серпневій. До нашої редакції звернулися занепокоєні мешканці. Чому умови для життя у їх помешканні нестерпні? Розбирались мої колеги. Плями на стелі відклеєні шпалери, пліснява та грибок. У таких умовах вже понад рік живуть мешканці будинку номер 7 по вулиці Серпневій. Пані Галина живе на 5-му поверсі. Влітку минулого року зробила ремонт у квартирі, а вже восени від нього не залишилось живого місця. Осінню пішли дожди, з'явились рижі п'ятна на стіні, на стінки, на потолки. Я написала в ЖИК. Вони відписали через місяць письмо, написали, що совмісними усиллями вони зможуть нам допомогти. Я перезвонила туди, спросила, як це совмісними усиллями. Вони сказали, що ваші матеріали, а наші сотрудники. Придбати матеріали за власний кошт родина не потягне, тож шукала допомоги і в депутатів. Проте ситуація не зрушила з місця. А це квартира двома поверхами нижче. Ситуація така ж. Стеля в квартирі геть понівечена. Про ремонт тут вже давно забули. Будь-які нові шпалери з першим же дощем змиваємо. Коли йде сильний дощ, одразу видно, як йде вода, одразу видно. А коли медленно, боїмося, що якщо буде сніг на криші, почнеться таяння, це взагалі буде ужас. Буде течь, второй і перший етаж буде течь. Тому караул. Людям важко жити у своїх квартирах. Розмальовані негодою стіни заважають не тільки дихати, а й погіршують здоров'я. Этот угол, видите, весь чорний. Сусідка ушла, у неї діти маленькі, вона ушла, тому що із-за плесені, щоб дітей не заразити. І кухня. Кухня ось тут, видите, взагалі чорна. Тому треба щось робити нам з криші. В обслуговуючій організації нам повідомили, в 2016 році у цьому будинку проводився капітальний ремонт водостічних труб та жолобів. Коштів, виділених з міського бюджету, на весь будинок тоді не вистачило. Денег на весь дом не вистачило, тому ми прийняли рішення, щоб закрити повністю вопрос по водосточним трубам і жолобам, і додати це з поточного ремонту. Всі гроші по поточному ремонту йшли на... чтобы закрыть этот вопрос. На данный момент денег на доме нету. На доме на данный момент минус 10 тысяч гривен. Директор обслуговуючої організації запевнив, неодноразово звертався до міської ради, аби в профільному управлінні виділити кошти на повноцінний ремонт даху. Проте марно. Жителям залишається сподіватися, що чиновники дослухаються до їх проблеми і врешті доладнають дах. Тетяна Корнієнко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.